Спочатку розминка, потім до справи. Юні спортсмени демонструють, чого навчилися на тренуваннях. Радміру 7. Нещодавно почав займатися греко-римською боротьбою. Тож хлопець разом із матір'ю уважно слідкує за більш досвідченими партнерами. Мы интересовались разными видами спорта, бокс немножечко как бы нас не впечатлил, а вот греко-римская очень близко. И вот по итогам наших занятий решили посмотреть, как оно на самом деле обстоит, как детки занимаются. Огромное количество впечатлений. Майстер-клас для школярів провели, зокрема, вихованці секції для дітей з інвалідністю. Після виходу міста з червоної зони карантину спортклуб відновив роботу. Зараз тренування в інклюзивних групах відвідують понад два десятки юних спортсменів. Вже більше півроку в Маріуполі працює секція для дітей з інвалідністю, секція з греко-римської боротьби. Секція працює на базі спорткомплексу «Лічівець». Там і у нас є дуже хороші результати. Ми презентуємо цю секцію в цій школі і запрошуємо дітей. Відкрите тренування пройшло у межах програми «Так, я можу». Проєкт ставить за мету залучення дітей з інвалідністю до занять спортом. К сожалению, когда я рос, таких мероприятий у мене не проходило, но я думаю, такая популяризация, такие мероприятия спортивные, это только дадут дополнительный толчок для новых побед, для наших школьников. Наприкінці заняття дівчата та хлопці змогли випробувати свої сили у вправах на татамі. Максим Чумак, Артем Карабицький, інформаційна програма «Дзеркало».